Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. У Кремлі хотіли зрадити Путіна і завершити війну. Про несподівані повороти історії йдеться у витоку таємних документів США. Про це, ще про війну, яка може тривати роками в оцінці польських партнерів, про нелюдський обстріл Слов'янська та про раптовий режим бойової готовності для Тихоокеанського флоту загарбників. Ви дивіться хроніку подій 415-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Війна могла закінчитися у березні, як повідомляє Deutsche Welle із посиланням на інші німецькі ЗМІ. Згідно із витіканням таємних документів США, Путін онкохворий, а секретар російського радбезу Микола Патрушев та начальник Генштабу Валерій Герасимов могли розвернути хід війни до остаточної російської поразки. Ключовою датою обрали 5 березня, коли у кремлівського карлика мав початися черговий курс хіміотерапії, і він не зміг би впливати на рішення. Патрушев та Герасимов мали саботувати військові операції, зокрема перекинувши окупаційні війська на південь України. Утім, в останній момент Герасимов відмовився від цього плану, зазначають журналісти. Війна могла закінчитися, але вона може тривати і роками. Принаймні, такий сценарій розглядає один із найбільших партнерів України – сусідня Польща. Про це в інтерв'ю NBC News заявив голова польського уряду Матеуш Моравецький. До якої тривалості війни ви готуєтеся, пане прем'єр-міністре? Ми не вираховуємо якусь точну дату. Ми просто спостерігаємо за тим, що відбувається на фронті, на полі бою, і відповідно намагаємося адаптуватися до ситуації. Працюємо через нашу дипломатію з партнерами в Західній Європі, щоб підтримати Україну. Ви вважаєте, що це може тривати роками? Так. До чого ж готується Росія? Можливо, воювати з Японією і гинути не лише в Україні, а й на всіх своїх кордонах. Міністр нападу Шойгу оголосив раптові навчання Тихоокеанського флоту, буцімто з умовним відбиттям нападу невідомого супротивника на Курильські острови та Сахалін. Сьогодні з 9 утра по Владивостокському времени поднят по тревоге и приступил к проведению высшей степени боевой готовности Тихоокеанский флот в повному составі. Шойгу звично бреше, адже чимала частина морпіхів того самого Тихоокеанського флоту ще взимку стала добривом у родючій землі Донеччини. І не лише вони. За даними Генштабу ЗСУ, минулої доби від'ємно живими стали ще понад 5000 окупантів, знищено ще 4 російських танки, 16 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем. На металобрухт перетворилися ще 3 одиниці автомобільної техніки та ще одиниця спецтехніки росіян. Війна триває, і російські удари по цивільних українцях не припиняються. Окупанти обстріляли Слов'янськ, поцілили багатоквартирні будинки, десятки людей поранені, є і загиблі. На черговий теракт відреагував Володимир Зеленський. Президент наголосив, що ворога ніхто не вибачить і не залишить непокараним. Жодного сліду Росії не залишиться на українській землі. Але поки що вони є, як ці шматки смертельного заліза. Подивіться, ось частина однієї з ракет. Ось така вона лежить. А на фронті найгарячішим залишається Бахмутський напрямок. І в українських артилеристів робота не зупиняється. Ця обслуга гармати працює ще з радянськими гаубицями Д-30. Гармат! Постріл! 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 Бійці нарікають, якби мали більш далекобійне і сучасне озброєння, росіян можна було б зупиняти ще на підступах до українських міст та ефективно нищити їхні командні пункти та склади боєкомплекту. Але поки що відпрацьовують тимчасово живу силу ворога і розраховують на потужніше посилення західною технікою, а потім на наступні неприємні для ворога і приємні для усіх українців події на фронті. Ціль у нас
це в основному в тому напрямку це піхота. Там зосереджено дуже багато людського фактору Російської Федерації. Я надіюсь, що той контрнаступ буде як мінімум, які наші були контрнаступи на Харківському напрямку, на Херсонському напрямку. Якщо ми зробимо з загальними зусиллями оцей контрнаступ і проведемо оборону в потрібному місці, то ми звільнимо всі наші окуповані території, включаючи і Крим. Олексій Пасак, 5 канал.